Російському товару в Україні – ні. З 10 січня почала діяти заборона на ввезення певних товарів з Російської Федерації. 2 лютого Кабмін до списку додав ще більше півсотні товарів. Де на прилавках магазинів є продукти з цього списку та чи можна обійтися без них – дивіться далі. На початку січня рішенням Кабміну заборонили ввозити з Російської Федерації м'ясо, крупи та алкоголь. До переліку заборонених товарів на ввіз з Росії до України додалися такі товари, як цибуля рібчаста, зелений чай, риба, ікра та солодощі. У місцевих супермаркетах російські продукти є, завезені вони ще до постанови Кабміну, кажуть продавці. Кондитерські є, є кава, є чай, шоколад і деякі молочні вироби. Ну, я можу сказати, що це залишки із того року. От зараз, ну так, допродуємо цей товар і думаємо, що більше отримати не будемо такого. Товари з Росії марковані відповідно до закону України про захист прав споживачів. Якщо вказано, наприклад, що російські товари, то я їх не покупаю. У нас в Україні гаразд можна все замінити, можна є чим, що брати. Обійдемося без російських товарів. Я російська, але не покупаю. А чому? Принципіально. Ну, не хочу я допомагати Росії. Якщо товар був завезений до вступу в дію постанови, його можна реалізовувати, говорить в управлінні підприємництва. Це стосується і горілки. Алкогольні напої, які зараз є в реалізації торгових мережах, були завезені ще в 2014 році, а до продажу були надійшли вони наприкінці 2015 року, за інформацією Державної фіскальної служби. Тобто вони мають право здійснювати реалізацію, якщо вони були ввезені до вступу в дії даних постанов. Російські продукти можна замінити іншими, закордонними, говорить доктор економічних наук. Продукти харчування з Росії, в основному це те, що з Далекого Сходу. Це червона риба, це ікра червона і чорна, так би мовити. Але це, і бачив в магазинах, і канадські, і з країн Скандинавії, так би мовити. Так що це не критично. Заборона на ввіз товарів з Росії діятиме до 5 серпня цього року. З 1 січня 2016-го Російська Федерація заборонила ввозити всі українські товари на свою територію. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини. У разі порушення митних правил та ввезення заборонених товарів порушника штрафуватимуть на 1700 гривень. За приховання від митного контролю доведеться сплатити штраф у розмірі 100% вартості товару з його конфіскацією. Зазначена постанова стосується виключно суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності і до громадян вона не має ніякого відношення. Вона спирається на 29 статтю Закону України про зовнішньоекономічну діяльність. Громадяни – це окрема категорія. Тобто ця постанова не обмежує їхніх прав ввозити ті речі, які вони вважають ввести. Вартість таких речей має складати 200 євро на людину. Товарів має бути не більше однієї роздрібної упаковки. Загальна маса кожної – не більше 2 кілограмів.